На початку року літр пального А95 на українських АЗС можна було придбати приблизно за 28 гривень. Станом на сьогодні за це потрібно віддати близько 35 гривень за літр. Статистика Мінфіну свідчить, ціни на пальне зростали поступово. Пікове підняття було у лютому – приблизно 30 гривень за літр. Потім вони дещо опустилися. З серпня ціни піднімалися різко. Щодня вони зростали від 5 до 30 копійок. Так, на Закарпатті, за останніми даними, літр пального А95 сягнув відмітки 35 гривень 49 копійок, а преміум А95+ коштує тепер 36 гривень 49 копійок. Найдешевшим 95-й бензин на АЗС коштує близько 32 гривні за літр. А це означає, що вартість автомобільного палива в Україні сягнула європейських показників, що не може обурювати автомобілістів з українськими зарплатами. Я рахую, що ціна економічно, як вони висловлюються, не обґрунтована. Абсолютно. Розумієте? Абсолютно необґрунтована ціна. Я так рахую, я думаю, що так більше всіх жителів, ну, по крайній мірі, Закарпаття так рахує, та й цілої України, розумієте? Це абсолютно необґрунтована ціна. Ну, якби долар стоїть на місці, чи трошки впав, а ціна на росте кожен день. Пан Василь, який працює автозаправником, розповідає, після стрімкого підняття цін на паливо зменшився і попит на нього. Автомобілісти заправляють або набагато меншу кількість бензину, ніж раніше, або як альтернативу вибирають дешевший. Много людей заправляє дешевшим паливом. У нас є 95-й супер спиртовий, то він з 21 зріс на 24 гривні. 24,40 зараз стоїть. Дуже багато заправляють там. Що такі, що кажуть, вже машину треба ставити в жаливу десь. Під забор. Треба коня купляти. А от пан Михайло, якого ми також зустріли на одній з автозаправок міста, каже, працює юристом, тож добре знає причини стрімкого підняття вартості пального. У нас є віддільні налоги на ввоз топлива. У нас в країні його не виробляють. Тому все, що топливо к нам приходить, воно попадає з дополнительними налогами. На щастя українських кермувальників, починаючи з 17 жовтня, ціни на бензин все ж почали знижуватися. Принаймні, про це заявляє офіційна статистика. Як відомо, вартість пального в Україні майже повністю пов'язані з вартістю нафти на світовому ринку і курсом долара. Тепер ця обставина демонструє приємну тенденцію для українських покупців. Подорожчання було пов'язане з підвищенням вартості нафти і зміцненням долара. Але тепер барель нафти оцінюють дешевше 81 долара, а гривня демонструє повільне, але стабільне зміцнення. Цих умов виявилося достатньо для зниження цін українськими мережами АЗС.